Містера там із закладу обирали серед студентів Рівненського економіко-технологічного коледжу. Подібні заходи тут проводять уже не вперше. Студенти ініціативу підтримують, бо кажуть, що можуть розвиватись у різних напрямках. В першу чергу зреалізований на розвиток особистості. Кожна людина, кожен студент – це є особистість. Це яскраво було виражено у цьому конкурсі, де могли показати різнобічно себе. І ви знаєте, імпонує мені те, що вони самі перейшли ту межу, за яку навіть і не сміли колись подумати. Члени журі зізнались, обирати переможців було доволі складно, адже всі учасники гідні перемоги. Тому вирішили зробити критерії для учасників жорсткішими. В першу чергу це вміння себе поводити, це ораторські здібності, це артистичні здібності, в певній мірі це і зовнішність, ну і звичайно вміння поводити себе на сцені серед публіки, відповідати на бліц запитання, швидко орієнтуватися, ну і звичайно це інтелект. Втім, жорсткі критерії студентів не зупинили. Більше того, від конкурсу вони отримали неабияке задоволення. Тому нагорода та корона таки дісталась найкращим. Звичайно, задоволена. Я ставила собі ціль виграти або міс, або віце-міс. Виграти міс – це, звичайно, найсолодше, що може бути. Я задоволений виступом і я задоволений концертом. І я вважаю, що кожен з учасників є крутий і класний через те, що не кожен зміг вийти, а ми взяли і вийшли. То, я думаю, всі молодці. За виступами студентів спостерігали не лише члени журі та глядачі, але й професіонали світу моди. На заході такого рівня і типу ми знаходимося не вперше. Це для нас почесна місія, оскільки безпосередньо Рівне – місто красивих людей, і молодь у нас просто чарівна, і краса – це те, що нас об'єднує. Тому ми зацікавлені безпосередньо в тому, щоб відвідувати такі конкурси. Переможців конкурсу та усіх охочих запросили на кастинг Fashion Time. А в коледжі запевнили, і надалі проводитимуть для студентів різноманітні заходи, аби ті здобували не лише знання, але й навички живого спілкування та соціальної адаптації. Дмитро Мельничук у ритмі подій.